Вони десь там. Терпляче очікують на відкриття. Ми знаходимо їх у найнеочікуваних місцях. Вони приходять, коли ми змінюємо точку зору. Коли ми залишаємо зону комфорту та відкриваємо нові горизонти. Деякі з них великі, а деякі досить малі. Але зазвичай з ідеями так і трапляється. Вони не просто приходять до вас. Ви маєте рухатися, аби віднайти їх. Kia. Movement that inspires.